Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбанчук. Зараз говоримо про те, як далі жити з почуттям втрати близької людини. Тож сьогодні в наших гостях психологиня та керівниця філіалу громадської організації «Інститут психології здоров'я у Дніпрі» Ліна Карепова. Вітаю вас, вітаю. Пані Ліна. Ну що ж, вам слово. А я так розумію, що варто назвати все ж цю програму таким проєктом, і проєкт всеукраїнський. Угу. Тож деталі, будь ласка. Ну, цей проєкт вже функціонує. Це велика команда, насправді, тренерів, які допомагають і працюють із людьми, які зазнали втрати. Які зазнали втрати близької людини, але це так можна казати навіть трошки ширше, бо ми всі щось втратили, так? Починаючи з того, що ми втратили звичайне життя, і закінчуючи тим, що люди втрачають своє майно, своє буденне життя. Ну, вони вже не такі, як були раніше, скажімо так. Тому за підтримки наших колег з Данії та Норвегії, вони розробили програму восьмикрокову, яка допомагає людям подолати саме цей життєвий кризис. Саме те, що як жити далі, тобто як відновити. Це навіть не стільки про травму як таку, як про екологічне горювання. На жаль, в нашому суспільстві немає такої традиції горювання. Якщо ми кажемо про там раніше, це була хоча б релігія. Тобто це були 40 днів, 9 днів, це були певні, можна сказати, обряди, які допомагали людині справитися, опанувати свій стан через якийсь час. Зараз ми цієї змоги не маємо. По-перше, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Так? І це не одна травма. Дуже багато людей втратили за цей рік не одну людину також. Тому це, ну, дійсно дуже важливо. Скажіть, будь ласка, тож ви набираєте групи. Угу. Чи вже наразі групи сформовані? Як багато людей прийняли таке рішення так, ну, лікуватися, чи якщо можна так сказати? Ну, зараз у Дніпрі дві групи функціонують. Можна також добиратися, тобто є посилання, можна реєструватися за електронним посиланням, тобто ми будемо формувати нові групи. Як мінімум ще півроку, рік цей проєкт буде тривати, тому ми всіх чекаємо. Це групи для жінок, які втратили чоловіків, це окремі групи. Також ми будемо формувати дитячі групи, тобто як пояснити дитині, чому її тато або мама зараз не з нею і як це пережити. Бо підлітки, вони такі у групі ризику, дуже багато просто відмовляються про це говорити. А коли вони про це не говорять, вони це, ну, не опрацьовуються, воно так якось капсулюється, і потім дуже важко формувати якісь відносини з близькі, тому що можна цю людину втратити. І це, ну, у самому дитячому віці, ну, є така негарна тенденція, скажімо так. Тому це проживати треба, і це гарно проживати з батьками, але батьки не завжди в ресурсі. Тому першочергова все ж таки допомога – це дорослим, які будуть розуміти, що вони відчувають, як вони можуть це відреагувати, так, і знайти в собі сили жити далі. Скажіть, з чого складається така, ну, допомога, реабілітація, як довго вона триває в ваших групах? Ну, базово це 8 зустрічей, у яких ми беремо найважливіші теми, так, і формуємо певний такий невеличкий план, що робити далі, як це пережити, так? Також функціонують групи підтримки. Групи підтримки, вони безстрокові, тобто якщо людині потрібно прийти, поговорити, якщо людині треба підтримка інших, які розуміють, то вона може просто прийти і поговорити, і це все безкоштовно, це просто таке формування екологічного середовища, бо якщо людина не знає, як горювати, то вона і не знає, як підтримувати. Тобто дуже багато відносин можуть бути не дуже екологічними, коли людина не знає, як відреагувати, так, якщо у когось там хтось помер, як його підтримувати. Ну, сказати все буде добре, ну, взагалі не варіант, так. А що казати? А як допомогти, щоб людині не стало гірше? Ну, це така є штука, як психоедукація, так, коли ми розповідаємо про те, що, ну, горювати можна по-різному, так, і підтримка – це не завжди плакати поруч, а можна просто побути, а можна знайти якийсь ресурс, а можна взагалі піти десь погуляти, і це буде, ну, теж дуже гарна підтримка, аніж говорити про це. Тобто, якщо людина хоче, вона може говорити, але там примусово там з нею говорити на ці теми, ну, не треба.
Скажіть, скільки наразі людей у ваших групах на сьогодні? Ну, групи до 10 людей, тому що ну, дійсно тема така, що треба дати виговоритися всім. Дві групи, так, зараз? Зараз дві, так, одна тобто працює, одна онлайн працює, онлайн також можливо. От, щодо форматів, а як краще, чи очі в очі, як то кажуть, чи онлайн? Ну, знаєте, коли війна, то все ок. Тобто, якщо людина може прийти, вона приходить. Якщо людина не може прийти, але в неї є посил, то це краще, ніж нічого, так? А до того ж, дуже багато людей роз'їхалося. І вони хотіли бути, може, ближче, так? Але зараз вони не мають змоги отримати цю допомогу. Тому тут не про краще, тут про те, щоб робити хоча б що-небудь, що ми можемо робити. Якщо людина знаходиться на окупованій території, чи може вона зв'язатися з вами і також отримати підтримку? Так, звісно, якщо зв'язок є, то звісно, це можливо. Є навіть, напевно, і для її важче, тому що зараз є така у суспільстві дуже багато питань, да? Де ти є, що ти робиш, що ти знаєш і так далі. І тому говорити, спілкуватися з різними людьми, це також про таке психічне здоров'я. Тому що ми зараз тут, але люди, які поїхали за кордон, я не можу сказати, що їм набагато легше, так? Тому що в них дуже багато людей залишилося, тому що вони в такій самій невідомості, тобто ну, тут не можна обирати, скажімо так. Ми тут зараз глядачам ще конкретно скажемо, як звернутися до вас, як долучитися. Та, можливо, хтось не хоче сканувати QR-код. Ну, можна написати мені у Facebook, можна зателефонувати. Я, до речі, тут номер телефону є, так, можемо його озвучити. Так. 067-993-9683. От за цим телефоном можна записатися і долучитися до реабілітації. Так, а також в інтернеті, якщо написати Інститут психології здоров'я, то буде посилання на сайт, і на сайті є електронна анкета, яку можна просто заповнити і з вами зв'яжуться. Тобто це ну, не складно, скажімо так. І також будуть формуватися групи по невизначеній втраті. Це люди, які не мають зв'язку з близькими. Тобто, коли ми не знаємо, що з людиною трапилося. І це ну, взагалі така окрема тема, тому що ну, саме невизначеність, вона дається, напевно, найтяжче. Якщо людина, ми знаємо, що вона померла, то ми можемо пройти цей процес і йти, ну, йти далі. Так? Коли ми не знаємо, що, то емоційний стан дуже різний. І від того, що хтось щось десь чув, до того, що там якісь варіанти не дуже гарні. Так? Тому таким людям ну, дуже важлива насправді підтримка, але ще більше їм треба, напевно, сил, щоб прийти за допомогою, бо всі їх сили направлені на пошуки. Але якщо ми кажемо про психологічну так, таку, баланс або підтримку, наскільки це можливо, то якщо людина повертається з полону, їй дуже треба підтримка. І тому треба підтримати себе, щоб була можливість потім допомогти тій людині. Бо якщо тут всі будуть вже вигорівши, їм також це ну, не допоможе, скажімо так. До речі, щодо того, чи звертаються, от всі ваші так клієнти, кому ви допомагаєте, вони зазвичай приходять самі або їх хтось приводить, хтось про це розказує, і в них є така ну, людина, яка їх підштовхує піклуватися про себе. Ну, це по-різному, але частіше це все ж таки, якщо людина все ж таки затримується у групі, так, то це про свідомий вибір. Тобто, чому ми беремо, і є така ну, умова, можна сказати, що 4 або 6 місяців після втрати. Бо до цього людина знаходиться в стані гострого горя, вона не так сприймає інформацію трошки. Тобто, треба звикнути, треба зрозуміти. Так? І це психічний процес, який певний час триває. Тому після 4-6 місяців є відчуття, з'являється відчуття незворотності. І от вже коли воно з'являється, і людина приймає, що я залишаюся тут, і вже це є так, як є, то ми можемо говорити про те, як це тепер буде, як життя змінилося. Але все ж таки життя змінилося. Бо до цього є
певне таке відчуття, що а може не зі мною, так? А може не так, а може, ну, тобто, а може, так? І треба певний час, щоб було прийняття самої події, самої трагедії. Угу. Дякую вам. Як справлятися з втратою близької людини? Хочеться почути практичні рекомендації від вас. Практичні рекомендації, напевно, для всіх вони будуть трошки по-різному, але, по-перше, це усвідомити те, що цей досвід був, і якщо людина дійсно горює і переживає, то це були дуже гарні відносини, це було дуже чудово, так? І це можна залишити собі. Але треба себе, змушувати ні, але звертати увагу на те, що потрібно саме людині зараз. Якщо хочеться бути самій, окей, це нормально. Якщо хочеться бути десь, це нормально. Чому я так кажу? Тому що, напевно, у дуже багатьох випадках є певне почуття провини або такої, а чи можу я жити далі так, як це було раніше, коли я знаю, що коли в мене таке сталося, так? Але це точно не зрада тієї людини, якщо людина буде посміхатися, якщо людина буде якось жити далі і взагалі йти далі, так? Але сказати простіше, ніж зробити. Тому наші групи, напевно, саме для того, щоб дозволити собі жити далі. Тому що психіка, вона пластична, вона відновлюється і через певний час стає легше. Але дозволити собі, це дійсно важко. Це один момент. І інший момент, напевно, саме для тих, хто зараз поряд з такою людиною, коли дуже багато горя, а в нас зараз так. Тобто це не одна людина постраждала, так? Це ми постійно з кимось контактуємо, у кого щось таке є. Медикаментозна допомога, вона також має місце. Не всім, не завжди, але є люди, яким буде простіше, якщо вони звернуться до лікаря і скажуть, от я зараз там взагалі не можу спати, або я взагалі не можу себе там опанувати якось, і отримати гарну кваліфіковану допомогу. Це не про слабкість, це про те, що дійсно зараз така ситуація, що потрібна підтримка, як психологічна, а іноді це медикаментозна, і це також нормально. Також в буклеті, який ви надали перед ефіром, я бачу, що рекомендується вживати здорову їжу, робити регулярно фізичні вправи, уникати вживання алкоголю та наркотиків. Як такий здоровий спосіб життя може зменшити ступінь стресу? Давайте скажемо про фізіологію, так, стресу. Ми нікуди від неї не дінемося, так? Біль емоційний, але він фізично також підкріпляється. Тобто, коли людина нервує, виділяється кортизол, виділяється адреналін, виділяється ще купа гормонів, які провокують от той стан, так? Тобто, це не тільки наша емоція. Фізіологічно ми також його отримуємо. Але коли ми, наприклад, займаємося спортом, то ми це переробляємо. Тобто фізична активність, вона впливає на кровообіг, який переробляє певні гормони. Так? Якщо ми кажемо про алкоголь, то це таке тимчасове приглушення болю, але ми можемо до цього звикнути, що так не болить менше, і тоді це будуть точно вже проблеми. Так? І здорове харчування так само, тому що людина у стресі, у горі, тут не стільки про саме здорове харчування, скільки взагалі вона забуває поїсти, вона забуває сходити в туалет, вона забуває, що в неї є якісь взагалі потреби, тому що вона у цьому стані. Так? Тому примусово, дійсно, ми можемо робити щось, що буде з нашого буденного життя. Причому тут це може бути будь-що. Це може бути те, що людина собі сама обере, так? Ці рекомендації, вони загальні, вони дійсно важливі, але якщо людина, наприклад, до цієї втрати дуже любила вишивати, або любила там бігати, або там ще щось любила, то зараз їй цього не хочеться, але колись їй це давало радість. І на фізіологічному рівні ми можемо це робити навіть десь примушуючи себе трошки, так, для того, щоб нагадати собі це відчуття, щоб з цим робити. Також це може бути щось навпаки, так, тому що одна з варіантів горя – це злість.
це злість на всіх, так, як так могло статися. І от тоді якісь фізичні вправи, та ж груша або якась дуже нудна робота фізична, так, вона може просто трошки пригнічувати цей стан, це відчуття, вона допомагає це переробити. Але знов таки, найважливіше, так, це відчувати, що мені зараз потрібно. Тобто, що зараз допомагає людині. Бо коли людина і так в стресі, в горі, і їй кажуть, що робити, ну, навряд чи вона піде це от прям так виконувати, скажімо так. Але ми можемо їй давати ці варіанти. І щось вона обере. Угу. Зрозуміло. Дуже дякую вам за практичні поради. Угу. Ще хочу наостанок нагадати, що якщо хочете допомогти собі і взагалі як жити далі з почуттям втрати близької людини, ви можете звернутися до психологів, власне, по номеру телефону 067-993-9683. Власне, це інститут психології здоров'я у Дніпрі, по всій Україні є фахівці, які вам допоможуть. Нагадую вам, що в нас була, власне, керівниця філіалу громадської організації Інституту психології здоров'я у Дніпрі та психологиня Еліна Карепова. Дуже дякую, дякую вам ще раз. Дбайте про себе, перш за все, і пам'ятайте, що кожна ваша втрата – це не тільки ваша проблема, що з цим треба ділитися, з цим треба працювати і допомагати собі. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».